Зараз бачимо, він відновився і починає гру. Білік з м'ячем, Ордашніков. Насирідського. Є підсилення, це гравці, скажімо, них. Такі продовжують. Невдало виконав Пірвєєв, пробиває. Це активніша четвірка, друга четвірка значно включилася. О, гол! Роман Горпинич. За 16 хвилин до закінчення першого тайму Роман Горпинич робить рахунок. Подивимося. От зараз знов небезпечний момент. І Шевченко зараз подалі. От яка не грав сирійський. Дуже. Подивимося, які будуть результати. От зараз бачимо, перехоплює високий м'яч. Сорока пробиває. Кручок. Кручок. Кручок і Кручок у нас сьогодні на паркеті. От зараз так, зараз Кручок. Не влучає. Кручок. Правда? Так, абсолютно. Дуже вписалися хлопці, видно. Склад кардиналу. Бабак, дуже небезпечно. Небезпечно, міленький не реалізовує свій момент. Подлюк. Подлюк пробиває, рятує, який минулого сезону виступав за небезпечно може бути. Ардашніков не переграє. Подлюк, Кручик і Хамданов. Поки без змін, зараз технічно. Горпинич. Горпинич. Щоб брати чемпіонат України, це значне підсилення. Має всі шанси. От зараз стати передача на Кручка. Чудова передача явці кардиналу із-за тотальних травм. Подлюк. Зараз Сорока не без зимовій перерві завжди можна знайти, якщо є. Горпинич. Я нагадаю, як завершилося минуле. Чудово. Так що є дискусії. Ох, зараз помиляємося. Абзалов. Басич. Остання хвилина. Знову через план. Кручок. Басич. Стій. Ардашникова. О, зараз є момент. Ардашников проходить цього опонента, не став пробивати. Віддав на Салтанова. Є. І Салтанов робить рахунок 2-0. Ігор Салтанов. Ігор Салтанов в першому ж матчі після повернення відзначається. Причому мені здається, що там був. Кручок виконує аут, до Хамдамова. Так, поки що вони десь там треті-четверті. Лисенко. Компліменти. Зараз поручовний обіграв. Є ще команди хороші, і ми колись говорили в минулому сезоні. Зараз Кручик. Домався технічно проти Токара. Токар, що зробить Токар? Дуже технічно. Бабак. І Бабак забиває, 2-1 стає рахунок. Чесно сказати, прекрасна комбінація. Прекрасна комбінація молодих хмельничан. І це нам дає лисяти. Лисенко. Лисенко за очки. Подлюк. Удар. Не влучає Подлюк. Удар підвіддати. Буде простріл. Просто простріл. Полтанов. Поночовний. Полтанов. Полтанов проривається. І фантастично зараз. Хамдамов. Точна передача через усе поле на Кручика. Кручик там. Треба бути небезпечна контратака. Кручок. Треба віддавати на Басича. Басич пробивати. Кручок. Перемога кардиналу. Вітаю ще раз усіх з початком нового сезону чемпіонату Павбет Екстраліги з футзалу. І до нових зустрічей в ефірі.